прикро, що президент Зеленський, який в понеділок під час інаугурації сказав, що треба розглядати виборчий кодекс, який саме передбачає відкриті виборчі списки, нам сьогодні подають закриту виборчу систему, політичну корупцію і рабство депутатів у фракціях. За це фракція «Народний фронт» голосувати жодним чином не буде. Я депутат-мажоритарник, який голосував за виборчі кодекси в першому читанні, який буде підтримувати відкриті списки з регіональним закріпленням депутатів у другому читанні. Попри закиди інших голів фракцій, які розказували, що в людей інший запит, то я з ними спілкуюся безпосередньо. Я можу вам сказати, що я був в селах Заставнівського району, де за 27 років незалежності України не було жодного депутата. Люди хочуть дискусії, вони хочуть спілкування з реальними своїми законодавцями, щоб люди почули і могли сказати їм свої потреби, а ми могли тут реально представити їх інтереси. Так, люди вимагають відкритих списків. Ми не повинні голосувати сьогодні за даний законопроект, який передбачає саме закриті корупційні списки. Там нема нічого, крім назви, від відкритих списків. Ми не можемо дати законсервувати систему. І саме головне, якщо не чують тут нас, давайте прочуємо громадянське суспільство.